Сьогодні, як ніколи, актуально стежити за собою і своїм здоров'ям. Втім, важливу роль у цьому відіграє харчування, тому до процесу вибору продуктів треба підходити досить серйозно. Консерванти, барвники, ароматизатори, підсилювачі смаку та інші синтетичні добавки чужорідні людському організму і служать додатковим навантаженням для нього. Багато людей в світі зараз усвідомили, що натуральні продукти, вирощені без хімії, це одне з найважливіших умов для збереження здоров'я. Тому не завжди вживають в їжу звичайні продукти супермаркетів можуть принести користь для здоров'я людини. Але як правильно обирати і переконатися, що той чи інший продукт органічний, на що варто звернути увагу, нам розповість наш гість, експерт з органічних продуктів Богдан Андрющенко. Він вже у нашій студії. Доброго ранку вам, пане Богдане. І насамперед, давайте пояснимо нашим телеглядачам, що ж таке органічний продукт. Ну, органічний продукт, у нас є нарешті вже, слава Богу, закон, який визначає, що саме це є. Тобто це продукт, який вироблений з органічної сировини в умовах, які відповідають вимогам відповідного законодавства. Органічна сировина – це сировина, до якої не застосовувалися цілий ряд заборонених речей, починаючи від ГМО і закінчуючи різними обробками – пестицидами, хімікатами і всім іншим. Це одна частина. Друга частина – це те, що більше стосується тваринництва. Там вимоги більш жорсткі, і вони стосуються саме ще умов утримання. Тобто теж діапазон від того, щоб у тварини під час утримання не було стресів різноманітних, і закінчуючи тим, щоб забій, якщо він необхідний за технологією, він відбувався максимально безболісно і максимально швидко. Тобто, в даному випадку, це цілий комплекс, і, знаєте, воно, може, і здавалося б так, трошки іронічно цьому можна ставитись, але, насправді, в світі вже величезна проблема, пов'язана з тим, що якраз м'ясо багатьох тварин, особливо свиней, які є дуже стресочутливими, воно банально, потім з нього нічого зробити не можна. Настільки, тобто, є так званий, якщо пам'ять мені не зраджує, PSI-синдром, PSI-синдром, вибачаюсь, який якраз і стосується таких моментів. Тобто після цього м'ясо, воно стає таким, дуже в ньому багато рідини, воно ну, нещільне, воно містить дуже багато речовин, пов'язаних якраз із стресами, там, медіаторів різноманітних, там, адреналіну і всього іншого. І вживання такого м'яса користі особливої не принесе. І за різними оцінками, я не хочу там нагнідати ситуацію, але якраз це в основному наслідки скупченості, наслідки недотримання звичайних гігієнічних вимог під час вирощування і тих самих стресів, які призводять, починаючи від годівлі і закінчуючи тим самим забоєм. Тобто це, ну, такий, знаєте, комплексний підхід до того, щоб це було максимально безпечне, якісне і здорове харчування. Вже заговорили за м'ясо, в принципі. Як можна визначити, що цей продукт є неорганічним або органічним? За якими ознаками? От простій звичайній людині. Ну, простій звичайній людині єдиним адекватним шляхом – це тільки ну, повірити тому, що нанесено на маркування. Якщо це запакований, розумієте? Тобто, в даному випадку, на око достатньо складно визначити. Тобто, ніякий колір там, наприклад? Да, тобто, в нас… Тим більше, що є така штука, і вона підтверджена теж законодавством, у нас є і так звані традиційні продукти. Вони не є органічними, але вони, так би мовити, зазвичай, вже в нас багато років, вони просто виготовляються. І тут навіть вони можуть бути вироблені з поєднанням сировини, там, органічної, неорганічної і так далі. Тому залишається звичайному споживачеві тільки вірити етикетці. Традиційні продукти – це які? Ну, різноманітні, знов таки, ті ж самі, там, наприклад, ковбаси, да, або там молочно-кислі продукти, або багато інших. Тобто для нас продукти, які є звичними. Тобто вони не є якимось, бо теж закон, новий закон, який вступив вже в дію, він передбачає, що окремого визначення навіть ну, писати про те, що, там, що це суто органічний продукт, це не можна. Розумієте? Тобто це вже є введенням в оману споживача. Тому що достатньо, усталена практика, достатньо просто маркування у вигляді відповідного логотипу. Угу. От вже заговорили ми трішки про маркування етикетки. От який склад і які, можливо, добавки не потрібно купувати? З яким складом добавок не потрібно купувати продукти? Ну, даруйте, тут дещо така хитка виходить штука. Має бути затверджений перелік чіткий, яких
речовин не повинно бути. Я знаю, принаймні, про затвердження переліку речовин, які не допускаються при вирощуванні тварин. Бо є вже відповідна постанова Кабінету міністрів про інші. На жаль, мені досі не відомо. Можливо, є якісь вже... Напрацювання? Да, просто офіційних немає. Да? Є вимоги, які існують, наприклад, для країн Європи. Це одна справа. Але якщо ми хочемо говорити про легітимні в Україні, да, це вже інша справа. Тут ми можемо... Ну, я скажу, тут така виходить дещо хитка річ. Але за будь-яких обставин, якщо крім звичайних солі, цукру, да, і інших інгредієнтів, які... не мають походження від ГМО-джерел, які не є хімічними сполуками, які зазвичай не зустрічаються у, ну, під час там сільськогосподарського виробництва, наприклад, так само, як і інші домішки можливі, які ну, є підсилювачами смаку, є, умовно кажучи, там якимись додатковими штучними барвниками і так далі. Тобто все це, ну, апріорі не відповідає вимогам органічної продукції. Органічна продукція і екологічна чиста продукція – це одне й те саме, чи це різні речі? В принципі, різні. В принципі, різні. Розумієте, екологічна чиста – це дещо інший процес і процедура. Екологічна чиста – це походження з екологічно чистої території. Тобто, не обов'язково в даному випадку вона є органічною, оскільки при екологічно чистій можуть бути використані ряд обробок, які, ну, так би мовити, виведуть цю продукцію, якщо її перевіряти як органічну. Тому їх треба розрізняти. Ми заходимо до магазину, бачимо на поличках мільйони товарів і написано на них «органічний». Як... Ну, чи варто довіряти нам цьому напису, і чи означає це, що продукт дійсно пройшов всі етапи до того, як йому надали це слово? Чи він просто самостійно його написав? Ну, от тут виникає цікава ситуація. З однієї сторони, у відповідності, знов-таки, до чинного законодавства, орган, який перевірив відповідність і видав сертифікат, він вже, так би мовити, несе відповідальність за якесь дотримання процедур до того. А що робити з процедурами після того? Чи дійсно виробник продовжував дотримувати всього необхідного? Чи дійсно він не змінював якісь технологічні процеси? Чи дійсно він, ну, там, наприклад, там, оновлював якесь своє там стадо, да, і завів туди тварин, які не пройшли підтвердження і не мають прихідного періоду, і не було в них статусу, і так далі. Тобто є дуже багато речей, які необхідно здійснювати як, ну, так званий поточний контроль. Кілька етапів таких. Да, а отут у нас проблема. На сьогоднішній день формально в нас є орган, який повинен за це відповідати. Це Держпродспоживслужба. Але в її повноваженнях і підзаконних актах поки цієї функції немає. Наскільки, знов-таки, мені відомо, бо так відстежу ситуацію, тільки 8 серпня цього року було прийнято постанову, по-моєму, номер 505, про затвердження порядку ведення реєстру виробників органічної продукції. Тобто навіть зібраного в одному місці офіційного переліку в нас не було. І він тільки зараз, бо ще треба на відповідності, знов-таки, до закону прийняти відповідний наказ Міністерства аграрної політики. І тільки після того, да, цей реєстр вже буде вивішений на сайті, можна буде подивитися. І ви, принаймні, як споживачі, можете побачити, дійсно, цей виробник, він є в реєстрі, чи його немає. Це один момент. Другий момент – це те, що стосується якраз проведення цілої низки перевірок під час виробництва і під час реалізації. На всіх стадіях, так? Абсолютно. Наразі, за тими правилами, які існували раніше, до 2015 року, у нас був такий орган, як Держсільгоспінспекція. І вона повинна була підтверджувати ряд позицій, зокрема, це стосувалося земель, наприклад. І їх, відповідно, там, агрохімічна паспортизація робилася відповідними структурами Мінагрополітики і так далі. Але зараз сільгоспінспекція знаходиться в стадії ліквідації. Її повноваження повинні бути передані в повному обсязі Держпродслужбі. Процес не завершений. Теж, зараз ситуація підвішена. Ну, будемо сподіватися, що ситуація обов'язково виправиться. Сподіваємось, обов'язково. І я думаю, що глядачі наші, якщо дослухались до ваших порад, перш ніж купуватимуть певні продукти, будуть обов'язково до цього серйозно ставитись. Тож, я нагадаю, що нашим гостем був експерт з органічних продуктів Богдан Андрющенко. І з ним ми говорили про те, як правильно обирати органічні продукти.